приводу тарифоутворення і тарифів в самому місті Кременчуку. Я хочу офіційно засвідчити ще раз і повторити слово Олексія Чапрука, що міська рада знала, що Полтава Теплоенерго тариф 2309. Ще до того, як вони підписали розпорядження, рішення виконкому про визначення Полтава Теплоенерго виконавцем оцих послуг по наданню теплоенергії в місто Кременчук. Знаючи про це, вони приймають рішення, а потім починають озвучувати проблеми. Ну, ми всі завжди готові до діалогу, ми дуже комунікабельні люди і конструктивно ставимося до вирішення всіх питань, які стосуються життєдіяльності області. Але рішення дайте знизити тариф, чи, як вони кажуть, версія приведіть у відповідність, це ж їхня, скажімо так, є їхня логіка. І вони, здається, однобоку читають закон. От вони користуються тим, що є закон, але не читають іншого закону, яким передбачено рівність послуг, рівність ціноутворення і тарифів підприємства на всій території, яке воно обслуговує. Закон такий самий, він не має більшого чи меншого статусу чи ваги, якщо порівнювати з іншим законом. Це ж не кодекс. Тому сказати, що те, що вони апелюють, це абсолютно політично складно. Вони називають президента, взивають до совісті людей, ну чого завгодно, але не йдуть на пропозицію, скільки ви готові профінансувати коштів для того, щоб знизити тариф своїм споживачам. І застала робоча група. Під час засідання цієї робочої групи якраз і визначалося механізм, напрямок. Так, як ми можемо це питання зняти з порядку денного. Але все, знову ж таки, зупинялося на тому, що місто Кременчук, я маю на увазі депутатський корпус, міський голова, налаштовані тільки на призведення тарифу до 24 лютого 2022 року. Тобто інша формула їх не цікавить. Насправді ми запропонували дуже простий і, скажімо так, дуже дієвий механізм. Це тут, коли Кременчук Теплоенерго буде закупляти теплову енергетику у Полтава Теплоенерго і передавати споживачам, а різницю буде якраз компенсувати міський бюджет Кременчука. Ми, до речі, зараз над цим думаємо і, можливо, як варіант, ми знову ж таки запропонуємо вихід з цієї ситуації, або взагалі розділимо угоду і, ну, фактично Кременчук Теплоенерго змушений буде відповідати за опалювальний період 23-24 кременчуці наступного року. І тоді вони зможуть встановлювати будь-який тариф, самий соціально захищений, який вони вважатимуть за необхідний. Тобто фактично це той шлях, який лишається зараз Кременчуцькій міській раді і там представникам Кременчука. Вони мають якось на себе взяти трошки відповідальності. Я думаю, що вони мають взяти на себе і відповідальність, і мати політичну волю, мати волю і мужність не вводити це питання в політичну площину. Дякую. Питань немає, Клей?